Ми вітання всім глядачам каналу Європейського міста. Це програма «Київ Лайв». Про все найголовніше, що відбувається у столиці та в Україні, будемо говорити уже за мить. Ми починаємо. Підсумки роботи парламенту у 2017 році. На чим працювали народні депутати? І які плюси та мінуси роботи парламентарів? Майже 5 мільярдів гривень за рік. Що і за скільки продавали через Прозоро? Які плани на 2018 рік? І якими подіями запам'яталася субота 23 грудня? Про це не тільки. Будемо говорити вже за лічені хвилини. Ну, традиційно, з добіркою найсвіжіших новин, мій колега Олекса Кіпкало, він вже в студії. Олексо, вітаю. Тобі слово. Дякую тобі, Владе. Отже, розпочинаємо одразу з війни з російською стороною. Російсько-терористичні війська намагаються зірвати новорічне різдвяне перемир'я, яке почало діяти з початком цієї доби. Впродовж дня окупанти вже тричі провокували сили АТО на вогонь у відповідь. На Луганському напрямку противник з міномета калібру 82 мм, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї вів вогонь по наших позиціях довкола Луганського на Світлодарській дузі. Працював там і ворожий снайпер. На Донецькому напрямку загарбники порушували перемир'я з кулеметів поблизу Авдіївки, а зі стрілецької зброї неподалік Лебединського. Ну і до хороших новин. На військовому полігоні в Одеській області відбулося успішне випробування нової української ракетної техніки. За словами секретаря РНБО Олександра Турчинова, цими випробуваннями завершився цілий етап в роботі українських розробників і виробників. Під час випробувань уточнювали балістичні характеристики, перевіряли високоточну систему наведення, ефективність нового твердого ракетного палива та надійність ураження цілі бойової частини ракети. Також перевірили якість нових ракетних корпусів, виготовлених за новим технологічним процесом на унікальному обладнанні, монтаж якого завершили минулого місяця на заводі «Артем». Під час випробувань ракети потрапили фактично прямо в точку прицілювання. Це унікальні результати, які підтверджують перевагу української ракетної зброї над російськими аналогами. І сьогодні ми можемо впевнено сказати, Україна має потужну ракетну зброю, яка буде дуже серйозним аргументом в стриманні агресора. Ми зробили серйозний крок для зміцнення нашої безпеки і оборони. Через пошкодження на магістралі на зеленій зоні на вулиці Борщагівській, 126, тимчасово припинили водопостачання до низки будинків у Солом'янському районі столиці. Про це повідомили у Київводоканалі. Так, внаслідок аварії нема води у будинках на вулиці Янгеля, 14/1, 20-му будинку, номер 22, гуртожитку на Виборській, 2 та навчальному корпусі на Борщагівській, 126. Автоцистерна з водою стоїть зараз біля 22-го будинку на вулиці Янгеля. Наступні 8 років Міністерство соціальної політики присвятить реформуванню інтернатних закладів. Їх докорінна трансформація відбуватиметься у рамках нещодавно затвердженого регіонального плану деінституціалізації та розвитку соціальних послуг у місті Києві. На меті мають змінити стару систему надання соцдопомоги дітям та сім'ям з дітьми у всій країні. Столиця стала першим містом, яке здійснюватиме реформування інтернатів. До 2020 року мають реалізувати план у 7 таких закладах, а до 2025-го ще у 14-тьох. Дитина, яка відірвана від сім'ї, відірвана від сімейної опіки, якщо, не дай Бог, вона знаходиться 24 години не в сімейних умовах, вона, якщо проходить рік-два, на жаль, не може повноцінно в подальшому соціалізуватися. Кількість цих закладів має бути зменшена, кількість дітей, яка перебуває в умовно закритому режимі, має бути зменшена. Взагалі закритість має бути фактично подолана. І тоді ми можемо казати, що у нас діти виховуються або в родинах, або в умовах виховання, наближених до родини. Ті регіони, які хочуть підписати угоду між Міністерством соціальної політики і цією областю, і готові закривати, трансформувати інтернатні заклади, отримують інвестиційну підтримку з проєкту Світового банку. Київ, Київська область, Чернігівська область, Одеська, Закарпатська, Тернопільська і, можливо, Рівненська.
На колегії Департаменту освіти, науки, молоді та спорту освітяни обговорили підготовку до нового навчального року. Зокрема, питання прийому до перших класів у 2018-2019 роках. Ми очікуємо на 34 тисячі першокласників вступ до першого класу відповідно до нового закону про освіту. Ми сьогодні розглядали перший варіант моделі, як зробити безконкурсний вступ до перших класів. Цього навчального року у нас 32% перших класів є переповненими. Для того, щоб привести до нормативу, можливий варіант входить в другу зміну. Тепер до безпеки свят встановлювати ялинку на стійкій основі мінімум за метр від легкозаймистих речовин радіаторів, а також не використовувати саморобні гірлянди. У ДСНС нагадали про основні правила встановлення новорічного дерева. Крім того, рятувальники радять не використовувати піротехніку, адже саме на новорічні свята кількість пожеж збільшується вдвічі. Основні причини – необережне поводження з вогнем і порушення правил користування гірляндами і піротехнікою. Крім того, вогнеборці демонструють, наскільки швидко може загорітися і не лише ялинка, але й вся кімната. Достатньо кількох хвилин, аби помешкання вигоріло вщент. Якщо не так вже сталося, що трапилася пожежа, то перше, що маєте ви зробити, це зателефонувати за номером 101, вимкнути гірлянду на ялинці з електричної мережі. Якщо нічого не перешкоджує вашому життю та здоров'ю, то треба ялинку повалити на пол, накрити її одіялом і щільно залити водою. А новорічна вічна зелена красуня з'явилась у Сирецькому парку. На відкриття тамтешньої ялинки завітав Святий Миколай. Діти частували солодощами, роздавали подарунки. Киян сім'ями кликали грати у новорічний квест, а ще презентували малюнки малечі з казковими героями, яких діти вигадували весь рік. Ми сьогодні зробили виставку цих героїв. Ми сподіваємося, що в наступному році вони поселяться в парку, і кожен із них буде виховувати свою місію, виховувати діток, виховувати, цінувати кожен момент. Це у нас Селфуля. Є у нас Плямочка, яка буде допомагати діткам творити і розвиватися. Є такий цікавий герой Бізі, який допоможе знайти себе безпосередньо і розвиватися. У Київському міському палаці ветеранів провели святковий захід для родин захисників. Для матерів та вдів загиблих героїв влаштували новорічний концерт. А потім родинам бійців вручили святкові подарунки. На захід запросили 350 батьків-учасників АТО Київської області. Саме ініціативні мами, вони самі собі придумали, що ми можемо так само зробити свято і для себе, і для інших. Ми звернулися до департаменту соцполітики міста Києва при КМДА і попросили допомоги в організації нам цього дива. Вони погодились. Різдво, новорічне свято – це сімейне свято. І ми хочемо тут зібрати нашу невеличку родину. Це наша обща боль. Невозможно розділити нас от. Сказать, что это твой ребенок погиб, это твой ребенок погиб. Уже прошло 2 года. Ну, как-то время не лечит. У мене все на цю годину. Інформаційний підсумок дня підіб'ємо о 21:00. Зараз повертаю слово своєму колезі Владиславу Красницькому для підбиття підсумків роботи нашої влади. Ми будемо говорити насамперед з народними депутатами, будемо підбивати підсумок роботи Верховної Ради України. Олексу, дякую тобі за добірку свіжої інформації. Шановні глядачі, більше новин вже о 21:00. Ну, ми ж будемо розпочинати. Отже, свою роботу парламент у 2017 році завершив напередодні, тому сьогодні ми вирішили підбити підсумок роботи Верховної Ради України разом із народними обранцями безпосередньо. Хтось називає досягненнями цього року затвердження освітньої, пенсійної реформи та реформи охорони здоров'я. Хтось нарікає, що не ухвалено в цілому законопроект щодо забезпечення державного суверенітету на Донбасі. Ламають і досі списи щодо земельного питання, попри подовження мораторію на продаж. Тем для дискусій вистачає. Утім, сьогодні ми поговоримо про найголовніше за рік, на вашу думку, адже ви можете долучатися до нашого ефіру 223-09-71, ставити власні запитання, висловлювати свої думки, чим вам запам'ятався цей рік у парламенті. Плюси та мінуси від вас будемо чекати, отже, телефонуйте. Ну і, звичайно, з нашими поважними гостями. Отже, сьогодні у нас у студії Хвича Мепарашвілі, народний депутат України, а також, даруйте, нагадаю, що член депутатської фракції політичної партії «Народний фронт», член Комітету Верховної Ради України з питань
бюджету, та Андрій Іллєнко, народний депутат України, голова підкомітету Комітету Верховної Ради України з питань правової політики та правосуддя. Панове, мої вітання. Доброго вечора. Дякую, що знайшли час насамперед до нас завітати. Хотілося почути вашої думки про плюси та мінуси роботи Верховної Ради у цьому році. Давайте, напевно, розпочнемо з позитиву. Які моменти ви могли б виокремити? Можливо, ну, навряд чи можна скласти там топ-3. На вашу думку, головні досягнення цього року парламенту. Пан Андрію, давайте розпочнемо з вас. Прошу, будь ласка. Ну, я можу сказати, що оцінити позитивно діяльність парламенту не можу ніяк, оскільки на сьогоднішній день, на жаль, у нас продовжує парламент бути олігархічним. Він продовжує працювати на інтереси олігархів, а не на інтереси українського народу, як це було, власне, і минулі скликання, на превеликий жаль. І якщо ми візьмемо ті обіцянки, які робилися під час революції нинішньою владою, ті обіцянки, які робилися в передвиборчій програмі президента, в коаліційній угоді, яку підписали 5 партій в парламенті, то ми бачимо, що там майже нічого не виконано з того, що обіцялося. І навіть те, що виконувалося, воно виконувалося в основному під шаленим тиском суспільства, і то не в повній мірі. Якщо ми говоримо про позитивні моменти, то, безумовно, не можна говорити, що взагалі нічого хорошого не було. Мені здається, що можна виділити от ті речі, які дійсно кожен може зараз почути, побачити. Наприклад, це в галузі української культури, в галузі, наприклад, кіно. Кожен тиждень у нас от за останні декілька місяців виходила нова українська стрічка повнометражна в прокат. Такого взагалі ніколи не було за останні десятиліття, на жаль. Ми бачимо фільми українські, які сьогодні збирають касу в кінотеатрі і конкурують з найкращими, там, найбільш розкрученими західними фільмами. Зокрема, от останній приклад яскравий – це фільм «Кіборги» про героїв українських, які захищали Донецький аеропорт. До речі, він ще досі йде в прокаті. Якщо хто не дивився, обов'язково сходіть, подивіться. От мені, і, до речі, по всім показникам цей фільм побив всі рекорди для українського кіно. Він перевершив всі досягнення і він перебив більшість касових зборів аналогічних фільмів голівудських. Тому оце, напевно, можна для мене, от я можу сказати, що це дійсно великий крок вперед. Що стосовно того, що називають там реформами, ну, в більшості випадків це не є реформи. Це так називається. Насправді, це навпаки деградація. Тому я думаю, що, скоріше, оцінка негативна, безумовно. Але я думаю також, що наступний рік він буде вирішальний. І, зокрема, і цей парламент, він має зробити ще декілька речей, після чого спокійно вже може йти на вибори. Це, перш за все, закон про вибори новий, який має бути ухвалений. І я думаю, що це та задача, яка номер один зараз стоїть перед цим парламентом. Зрозуміло. Від вас очікувано, звичайно, про позитив. Ну, домовилися, що розпочнемо з цього, а ось про мінуси зосередимося дещо пізніше. Як ви вважаєте, які досягнення парламенту у цьому році? Добрий вечір, друзі. В самом деле, я дуже радий вас бачити, так, от підведя ітоги годової. И в целом я с Андреем много чего согласен. Хоть, слава Богу, что-нибудь хорошего есть, который понравился этого моего коллегу. Но позитивного очень много было и есть сегодняшний день. Основной тезис – это децентрализация нашей страны полностью. 24 числа будет половина громада, половина администрации будет жить. Принятие 4 реформ, которые необходимы для страны. Все экзамены проведены перед Европейским ассоциацией, который может свободно предложить дорожную карту Европу. И что самое хорошее, принято бюджет страны. И мы знаем, как мы будем жить в следующем году. Понимаете, кто не работает, он никогда не ошибается. А кто работает, всегда ошибается. Я с ним согласен. Мы начинали с Майдана, шли, были коалиция демократическая. Ну, потом ребята что-то не понравилось. И остался Народный фронт с команды. И президентская команда,
объединились, и у нас всегда есть голосов. Есть отношение и уважение к оппозиции. Как они не говорили, сегодня мы взяли ответственность. И мы до срока, то, что было обещано нами, все будет сделано. Часто нарекають, ось ви згадали про коаліцію, що не все так добре з коаліцією, і досить часто доводиться голоси все-таки шукати. Смотрите, голосов завжди треба шукати. Все життя. Тому що там рішається судьба країни. Ми прийняли стільки законів, які в Україну зробив повністю українські. Кіно, язик, народ, війна, процес. Понимаєте? І це теж треба увидеть. Армія один із лучших. Начались наші заводи працювати, які можуть конкурентоспособні в світі. І, знаєте, баланс виріс. Ну, я как бюджетник, да, вот я вам говорю, сегодня есть надежда, что можно заработать для страны в следующем году. Потому что бюджет вырос на сотни миллиардов гривен. Є у нас телефонний дзвіночок, будемо продовжувати після того, як почуємо глядача. Доброго вечора, слухаємо вас уважно. Добрий вечір, прошу, добрий, будь ласка. Добрий вечір. Говоріть ваше запитання, вітаю я вас. Я Яковенко Марія Петровна. Даю Ільєнку і тому другого не знаю як. Скажіть, депутати, для чого ви працювали цілий рік, що для мене, для інваліда труда, інваліда другої групи, нічого не зробили. Пенсії мізерні, я не можу купити новий рік, я навіть просто не можу Порошенка купити, там все з Порошенка не можу купити. А в мене двоє внуків і син інвалід. Як мені оце прожити? Мала учасник війни. Партизанка, нічого, навіть і забули, та ні інвалідів ніхто не поздравив. Як вам не стидно, скажіть, пожалуйста. Почули вас, дякуємо вам за дзвіночок. Прошу, будь ласка. Я от крик душі цієї жінки дуже вважаю і розумію. Ну, чесно хочу признатися в тому, що держава не забула ні пенсіонера, ні інваліда, ні воєнослужащого, який ми ще не встигли прийняти дополнительну пенсійну реформу. Знаєте, люди по-разному везде приймають, якщо ця жінка що-небудь бачить, і там є народні депутати, де вона живе, є люди, які теж не забувають цих людей. И приходят, их поздравляют, и уважением относятся. И держава тоже думает. Но поймите, на всех невозможно быть хорошим. Потому что, знаете, самое главное в стране был мир, рост и понимание среди поколений их. Чотирьох. Для пересічного українця, якщо брати до уваги цей дзвінок, мир – це коли закінчиться війна. Так, зріст економіки, якщо глядач просто почує з телевізора, що ось у нас почало все працювати, то він зазирне до себе в гаманець, піде в магазин і порівняє, а чи зросла в нього там та сама зарплата, пенсія і все, порівняє ціни. І виходить трішки зовсім різні реалії. Одна справа, коли ми чуємо про зростання і про певні зрушення. А інша справа, коли людина їде в транспорті, заходить банально в магазин. Ось це, напевно, найголовніше для людини показник. Тому що чути про зростання і відчувати його – це ж зовсім різні речі. Пане Андрію, ось яскравий дзвінок. Таких, напевно, досить таки багато може. Ви розумієте, я належу до тої категорії депутатів, їх, напевно, дуже небагато, які регулярно, постійно спілкуються з виборцями. І от сьогодні, наприклад, я, ведучи до вас, я був сьогодні на своєму виборчому окрузі, проводив звіт про свою діяльність за минулий рік перед громадою Троєщини. І такі звіти у нас вже були на інших частинах округу, і будемо продовжувати їх робити надалі. І повірте, я регулярно спілкуюся з людьми, в тому числі з тими, яких влада цуралася, ніколи їм не допомагала, які дійсно живуть в надзвичайно поганих умовах. І
Я намагаюся тим, чим я можу, цим людям допомогти. Я не олігарх, у мене немає якихось великих статків, але те, що я можу зробити, як допомогти їм, написати звернення, допомогти юридично, допомогти їм порадою, допомогти їм, можливо, якимось матеріальною допомогою, яку можна виділити з бюджету. Якщо ми говоримо про мою діяльність в Верховній Раді, то, от, шановна пані, для того, щоб її крик душі був конструктивний, щоб він призвів до того, щоб дійсно щось змінилося, зокрема, в її житті, то треба, щоб вона просто знала ту інформацію, яка відбувається в тій же Верховній Раді. Хто як голосує? Хто голосує за антинародні рішення, які обмежують в результаті її життя, її права? Хто голосує за ті рішення, які потрібні? Хто займає послідовну позицію? Хто говорить одне, робить інше? Коли це проаналізуєш і зрозумієш, тоді все стає на свої місця. Я закликаю кожну людину, хто має доступ, наприклад, до інтернету, зайти на сайт Верховної Ради, подивитися на сторінку свого депутата, який на вашому окрузі, або на сторінку там тих депутатів, за яких ви за партію, яку ви голосували, і подивитися їхні голосування. Це все є, їхні законопроекти, їхні запити, чим вони займалися, як вони ходили чи не ходили, зрештою, вони в цю Верховну Раду. І тоді буде зрозуміло, бо як кажуть американці, кожна проблема має мати ім'я і прізвище. Коли ми просто говоримо депутати, то ми говоримо про всіх і ні про кого. Тобто ніякої відповідальності кожного конкретного за свої дії в цій ситуації немає. А коли ми говоримо, така-то партія голосувала за таке-то рішення, такий-то депутат обіцяв перед виборами одне, робить інше, тоді це предметна відповідальність. І тоді ми, проаналізувавши це, ми на наступних виборах не зробимо помилки. Ми проголосуємо за гідних людей, за тих, які довели своїми справами, що вони можуть і достойні вашого вибору. Якщо ми просто будемо абстрактно говорити «всі погані», взагалі там всі однакові, ну так погані завжди будуть керувати, бо поганим це вигідно, щоб ви так думали. Поганим вигідно, щоб всі були погані, всі були однакові. Тоді їхня поганість не буде сприйматися як щось одно погане, так той теж поганий, і альтернативи ніякої немає, і цей теж буде красти. Погодьтеся, зараз так і є. Це завжди так. Народний депутат. Ви мені скажіть, будь ласка, коли було по-іншому? Зараз так само, як було 5 років тому, 10 років тому і так далі. Щоб не ходити по цьому колу замкненому, треба просто дуже чітко розуміти, за що ми голосуємо. Ми голосуємо за бігборди, ми голосуємо за гречку, ми голосуємо за хорошу телевізійну рекламу, чи ми голосуємо за програму, ми голосуємо за людей, яких ми знаємо, яких ми бачимо, і не тільки в телевізорі, яких ми бачимо на зустрічах з людьми, чию позицію ми знаємо, що це не тушки, які перебігають з партії в партію, ми знаємо, що це люди з позицією, це люди з історією якоюсь зрештою, це не якісь коти в мішку. І тоді ми будемо розуміти, що ні, не всі однакові, є, безумовно, святих нема. І до кожного можуть бути претензії, і конструктивна критика потрібна всім. Але коли просто от все погано, все і далі буде погано. От просто від цієї психології треба трошки відходити. Є ще у нас дзвіночок, доброго вечора, слухаємо. Алло. Мої вітання, будь ласка, ви в прямому ефірі. Да, это Киев, Ирина. Так, пані Ірино, будь ласка. Во-первых, я хочу сказать пану Иленко свою поддержку. Уважаю, ценю, и хотелось бы, чтобы свободы было больше в парламенте. Ну, а теперь на ваш вопрос. Как работала Верховная Рада? Подсумовываю. Когда эта коалиция приходила к власти, обещала нам жить по-новому. Но, к сожалению, мы не живем по-новому. Мы живем еще хуже, чем жили при Януковиче. Нас обобрали. В курс гривны упал. Я же не говорю о материальной стороне, продукты, все это подорожало, это само собой. Это все разумеется. Но как работала наша коалиция, я расскажу. Себе бедным с кэшами, они не забыли поднять задним числом зарплаты. Они же такие бедные, нуждающиеся. Конечно, нужно. Это разумеется. А еще работа Верховной Рады заключалась за этот год, ну, в общем-то, коалиция 3 года существует. Я вам расскажу. Головы Нацбанка, как головы Нацбанка нету. Головы антимонопольного комитета нету, головы рахунковой палаты нету, хотя это очень важно, очень важно. Я уже не говорю о ЦВК, о Конституционном суде. То есть, спецслужбы, я скажу, занимались дерибаном на себя. Вот такое мое мнение. И быстрее бы гнать эту Верховную Раду, я не знаю куда, на остров. Они живут в другой стране. Мы вас почули, мы вас почули. Дякуємо. Даруйте, ефірний час теж обмежений. Зрозуміли ваші і претензії, ваші думки. Прошу, будь ласка. Ну, перший, соглашусь з цим жінчином тим, що Андрій пожелав, да, побольше свободу у Верховній Раді. Слава тебе, Господи. Де народ підтримує, той народ должен бути в Верховній Раді. Повірте мені, я з вами согласен, як Андрій говорить, ну,
мудрый политик, знает, как ситуация. Он мажоритарщик и знает общение с народом. Вот таких депутатов довольно много в Верховной Раде. Но чем я обещаюсь с этим Верховным Радом? Потому что здесь есть как-то сложность. И эта Верховная Рада доработает до последнего свою неделю. Ну, вот такой дебат, и оно будет идти. Еще рано выбирать Верховную Раду. Потому что мы выбираем сейчас громаду. Здесь мнение оппозиции, критика, оно необходимо. И поддержка где-то тоже должно быть. Потому что мы живем в одну страну. Понимаете? Разумеется, в країні одіяли по-різному. Смотрите, сегодня, да, Нацбанк в плачевном состоянии, потому что нет и голову. Она есть де-факто. И другие организации, но система работает. Там есть исполняющие обязанности. Человек, который знает систему работы Нацбанка. И курс сегодня, как был 27, вырос. Но 27, оно осталось еще. Ну, зараз 28 уже. Ну, и прогнозуют до 30. Тут смотрите, подождите. С курсом... Подождите. В следующем году у нас заложено 29 гривен в бюджете. И мы приходим к концу. Нету девальвации таких больших, да? Есть рост. Есть мировой рост экономики, энергетика подорожала 10 раз. Вы посмотрите, сколько машин. Мы приняли закон, и, кстати, для Киева, да, вот парковку, один из важных вопросов тоже. Да? Ну, есть городские проблемы, есть сельские, областные, сегодня, которые в системе оно решается. Ну, по-другому невозможно, поймите. Нужно время определенное и системно подойти к вопросу. Не надо больше майданов, потому что оно было два раза. Надо украинский церковь, оно называлось украинский и православный. И надо понимание поколений. Прощать. Конец года. 17-й год. Я очень доволен, как народный депутат. Как член фракции Народного фронта, командную, дисциплинированную, голосующую партию. Я других не могу обижать. Вот есть коллега Юра, да, он депутат тоже, мажоритарщик с Киева. Он в бюджетном комитете. Вот знаете, мне еще от него нравится. Он всегда против. И он его объясняет красиво. Ну, есть большинство, да, вот понимание. Здесь, если не будет понимания, не прислушать других, мы страну не построим. Угу. Зрозуміло. Отже, останній пленарний тиждень Верховної Ради України завершився. З 25 грудня по 5 січня 2018 року депутати працюватимуть в округах. З 9 по 12 січня в комітетах і фракціях. І у перший місяць нового року у пленарному режимі лише 16 по 19 січня. Ось якими реформами і знаковими подіями відзначилася робота у році, що минає, дивіться у сюжеті нашої журналістки Оксани Лущик. Однакові пенсії для всіх в минулому. Відтепер виплати нараховуватимуть справедливіше. Хто працював довше і мав вищу зарплату, на старість отримуватиме від держави більше. Розглянемо це нововведення на прикладі чоловіка, який пропрацював на підприємстві 35 років. Саме 35 років – це мінімальний необхідний стаж для отримання підвищеної пенсії. Уявімо, що в останні роки він заробляв щомісяця 10 тисяч гривень, тож після виходу на пенсію отримуватиме 35% від 10 тисяч гривень. 35% відповідають 35 рокам трудового стажу. Кожний наступний рік трудового стажу – плюс 1% до пенсії. Переворот у медицині. Вже 1 січня гроші з держбюджету виділятимуть не на медичний заклад, а на конкретного лікаря. Що більше в нього пацієнтів, то вища його зарплата. Кожний українець повинен буде обрати сімейного лікаря, з яким він підпише декларацію на обслуговування. Від кількості таких угод і залежатиме зарплата медика. За попередніми розрахунками, вона збільшиться в 6 і становитиме понад 18 тисяч гривень. Парламентарі нарешті дочекалися висновку Венеціанської комісії і розібралися із мовним питанням.
тривалий час дискусії точилися навколо 7-ї статті закону про освіту, яка визначає українську основоположною мовою навчання. Незадоволеними були представники нацменшин, які повинні вчити як рідну, так обов'язково і українську. Венеціанська комісія визнала положення недискримінаційним, з чим погодились і українські високопосадовці. В питаннях мови ми не будемо йти ні на які компроміси, ми будемо стояти твердо і не будемо міняти 7-му статтю закону про освіту, заявив спікер Верховної Ради України Андрій Парубій. Маски-шоу стоп! Ще один закон від українських депутатів блокує свавілля силовиків під час обшуку. Раніше погони давали право тиснути на бізнес і перешкоджати його роботі. Відтепер під час обшуку повинна бути обов'язкова відео- або звукофіксація. Повинен бути присутнім адвокат, бо без нього докази будуть недійсними. Також діятиме заборона вилучати документи та оргтехніку. Тож навіть після обшуку підприємство продовжуватиме функціонувати. Шановні глядачі, ще закликаю вас долучатися. 223-09-71. Можете поставити свої запитання, дати відповідь на запропоноване нами, ну і заразом висловити свою думку щодо роботи парламенту у 2017 році. Пане Андрію, на початку ви згадували вже про зміни стосовно виборчого законодавства. Вони важливі, про це неодноразово йшлася мова, і ми з вами теж говорили. Ці зміни, точніше, рушієм до початку цих змін, хто або що має стати? Прошу, будь ласка. Для цього потрібен спільний тиск, перш за все, суспільства на парламент, а також тих депутатів, які небайдужі і які, власне, щиро зацікавлені в тому, щоб правила гри в українській політиці, правила виборів, вони змінилися. Тому що ми розуміємо, що нинішній владі, президентській адміністрації, їм не вигідно насправді змінювати виборчий закон. Давайте говорити відверто. Вони про це багато говорять. Вони змушені певною мірою там піддаватися, йти на певні тактичні кроки, щоб не показати, що вони проти, але вони не за. Чому? Тому що насправді ця система, давайте згадаємо, та, яка є зараз, вона виникла, вона була проголосована в часи Януковича. У 2012 році відбулися вибори за цією системою, яка є зараз. І тоді, до речі, хотів би нагадати, що якби вибори відбувалися просто за пропорційною системою, то Янукович, режим Януковича було повалено ще наприкінці 2012 року. Тому що тоді три опозиційні партії – «Свобода», «Батьківщина» і «Удар» – разом набрали більше по пропорційній системі, ніж партія регіонів і комуністи. І якби не мажоритарна складова, за рахунок якої влада компенсувала і знов створила більшість, то фактично більшість там опозиційна на той час до Януковича була б уже в кінці 2012 року. Цього не сталося саме тому, що влада зманіпулювала мажоритаркою. Я сам мажоритарник. Два рази перемагав, отримував підтримку громади на тому ж самому окрузі. Але я розумію, що нам необхідно рухатися далі. Тому що в більшості випадків, на жаль, мажоритарна система працює як ліфт, які приводять в парламент людей, які приходять за рахунок підкупу, за рахунок адмінресурсу. І дуже часто маніпуляції, коли, наприклад, саме розповсюджена маніпуляція, людина каже, я не представляю владу, я не від партії регіонів, як це було раніше, зараз я не від БПП, я господарник, я тут весь такий аполітичний, ви всі тут політикани, партійні і так далі, я от весь тут такий за народ. І в результаті він на оцих гаслах, що нібито він не партійний, він стає депутатом, і на наступний день він йде в провладну коаліцію. На наступний день. Так було в часи партії регіонів. Згадайте, коли в Києві і взагалі в більшості регіонів центральної України, бо на сході вони йшли як партії регіонів, а в центральній, в західній Україні вони виставлялися як позапартійні. Так само зараз, наприклад, на виборах, які були в ОТГ в Київській області, жоден не йшов як представник БПП. Вони всі йшли як непартійні. В результаті на наступний день більшість із них зайшли і заявили, що вони входять в БПП. Тобто це от технологія, яка використовується. Тому нам треба від цього відходити, нам треба йти до системи, «Свобода» весь час про це каже, система, відкриті списки, пропорційна система. Є проголосований в першому читанні закон, його треба вдосконалювати. Я, до речі, вважаю, що він має бути вдосконалений, тому що ми, свободівці, подали чимало суттєвих правок до цього закону. Там є кілька питань, які ми вважаємо принциповими.
реформами, але треба рухатися і треба приймати, ухвалювати в цілому дійсно закон, який би відповідав інтересам виборців, перш за все. Тому що виборці мають не купляти кота в мішку, вони не мають голосувати, не знаючи, за кого толком вони голосують, бачачи лише першу п'ятірку. Вони мають бачити весь список, вони мають розуміти, хто йде, вони мають робити вибір, робити преференцію. І найголовніше, що мажоритарка має піти в минуле. Тому що якщо далі буде у нас такий парламент, то він буде не відображати реальний настрої людей. І це буде от це вічне парламентське болото, яке буде хитатися з сторони в сторону, залежно від того, який політичний вітер в яку сторону дує. Є у нас ще дзвіночок. Доброго вечора. Слухаємо вас. Це я? Так. Прошу, будь ласка. Доброго дня. Людмила з Києва. Як наші депутати працювали, вони добре знають і самі. І я хотіла б вас попросити про допомогу просто соц. Ні до кого не можна звернутися, додзвонитися. На Виноградарі в Києві уже другий тиждень немає телебачення взагалі. Люди позбавлені дуже багато чого, а тепер позбавлені ще права на отримання інформації. За це право вони ще й справно платять. Будь ласка, я не знаю, що там сталося. Один раз вдалося додзвонитися, було сказано, що якась аварія на лінії. А куди ви телефонували? Телевишка взірвалася чи що? Будь ласка, допоможіть. Ви дуже високі пани, але спустіться до нас, грішних, і допоможіть нам, будь ласка, з цим. Бо до Нового року, я так бачу, ніхто не чухатися не буде. Дуже дякую. Почули. Ну, єдине, що можу порадити, зателефонуйте ще на 1551, що стосується Києва, залиште там свою заявку. Тому, панове, ну, будь ласка. Знаєте, це дуже хороший случай. Телевидіння нету, да? От жінка позвонила і дали номер і роз'яснили. От елементарно, да? От нету телевидіння. Його встановлять. Ну, это не самая большая проблема сегодня. Сегодня, слава Богу, вот год идет к концу. Сегодня надо подвести итоги максимально, и в следующем году всем нашим гражданам, всем надо собраться вместе, без критики, без амбиций. Потому что вот Свобода, Народный фронт, фронт изменения, Батьковщина, самопомощь. Эти люди практически в протяжении 12-20 лет крутятся в политике. Они никуда не денутся. Они всегда будут. Поверите. И сегодня мы власти, завтра они будут. Или мы вместе будем где-то. Знаете, ситуация политики, оно веками так и шло здесь. Кто здесь виноват? Нет. Мажоритарная система поменял отношение громады. Мажоритарщик – депутат. Если не будет на округе, он второй раз депутатом не будет. Каждый мажоритарщик приносит какое-то развитие своего округа. Потому что его тоже два раза выбрали. Многих депутатов. Он всегда будет депутатом. Такие люди. Ну, здесь больше надо понимать, да, система, вот мы много сказали, да, вот, украинизация, ну, оно правильно? Это направление наций, которые хотят свою свободу, доказывая такому огромному державу, как Россия. Это вы думаете, мало? И держаться, сколько уже, 3 года? Они подводят итоги тоже, знаете, на следующий год дают знать, мы еще здесь. Вы не просыпайтесь, ребята. Понимаете? И поэтому здесь надо больше задумываться и освоить деньги, которые держава дал. Это один из важных моментов. Сделать дорожки, дороги, инфраструктуру, которая развивается сегодня. Безопасность. И тепло. Потому что зима еще впереди. Вот то, что я хочу на сегодняшний день. И спасибо хочу сказать всех депутатов, абсолютно всех. Потому что парламент каждый раз работает. Каждый день, когда есть сессия. Да, есть разногласия. Для этого есть парламент. То, что люди осуждали, и кто-то сказал это да, кто-то взял ответственность, это так. Мы доведем это
до розвитку. Ну, зрозуміло. Власне, ось результативність роботи парламенту, напевно, будуть оцінювати люди насамперед вже на виборах. І тоді стане зрозуміло, якщо все-таки пам'ять політична українця, вона не буде короткостроковою, як раніше, а за цей час, можливо, певним чином еволюціонує. І те, що ви сказали, так, коли люди будуть дивитися за тим, хто за що голосував, хто, можливо, не голосував. Менше з тим, досить багато було теж дискусії в цьому році стосовно роботи антикорупційних органів. Пам'ятаємо, трішки вже призабули, але хочу нагадати щодо аудитора НАБУ, які були теж суперечки. Ну і ось загострення, фактично, що стосується антикорупційних органів і боротьби з корупцією в Україні, вже ось з Європейського Союзу пішло відлуння, мовляв, про призупинення безвізу. Якщо загалом говорити про боротьбу з корупцією, бодай на скільки кроків чи на крок ми наблизилися до якогось певного позитивного результату? Звичайно, повністю нівелювати це явище неможливо, знищити, викорінити, але мінімізувати можна. Ось, скажімо, часто наводять приклад Румунії, коли кажуть, ось що там відбулося. Але і у них, власне, люди 2 мільйони вийшли в центр міста підтримати з 27 мільйонів населення, коли, власне, там почали закручувати гайки антикорупційним їхнім органам. А у нас, ну, не виходять чомусь на підтримку антикорупціонерів. Прошу, будь ласка. Дивіться, безумовно, те, що зараз відбувається, це політична боротьба. Вона йде навколо того, хто буде контролювати антикорупційні органи. І, власне, дуже хочеться багатьом людям, в тому числі, перш за все, у владі, мати слухняні органи, які не будуть в реальності незалежними, які будуть їх обслуговувати. Так, як це вже є сьогодні з багатьма іншими правоохоронними органами, які просто інструментами певних політичних кланів, які використовують кожен свій правоохоронний орган. На превеликий жаль, це неприпустима ситуація, але зараз так є, як і було раніше. В цьому плані мало що змінилося. Тепер стосовно самої корупції, боротьби з корупцією і так далі. Боротьба з корупцією, вона може бути двох видів. Це боротьба з симптомами, боротьба з наслідками, власне, корупції. Це коли ловлять там хабарників, ловлять там конкретних корупціонерів на конкретних корупційних діях. Це теж важливо. І без цього теж нікуди. І без показових судів над показовими пійманими корупціонерами теж нічого не буде. Це теж важливо. І добре, що хоча б якісь зрушення в цьому плані є, але ми теж бачимо, що в судах це все ховається. І навіть якщо є кримінальні справи, які стосуються топ-корупції, майже всі вони в судах не отримують розвитку, саботуються в судах. Роками там лежать, закриваються, розвалюються і так далі. І другий, власне, головний аспект, це боротьба з причинами корупції, це унеможливлення корупції. І тут треба розуміти, що основна корупція – це не тоді, коли там голова сільради взяв $1000 хабар, чи щось в цьому стилі. Хоча це теж корупція, за це теж треба карати. А головна корупція – це узаконена корупція. Це коли у нас корупційним чином формується бюджет. Це коли у нас цілі фракції парламенту обслуговують конкретних олігархів. Це коли ці олігархи приймають такі закони, які вигідні їм і їх збагачують, як там ті ж самі Роттердами плюс формули, так? Як різного роду офшорні схеми, як різного роду, скажімо, монополізація економіки. Оце основна корупція, там мільярдна корупція. І от, власне, для того, щоб цю корупцію зупинити, потрібні політичні рішення, потрібні рішення парламенту, потрібні рішення президента. Але коли ми бачимо, що вони фактично в більшості своїй працюють якраз на ті ж самі олігархи, вони самі є частиною цієї олігархічної системи. Ну, це замкнене коло. Ні, це не замкнене коло. Це змінити можна так, як це було. Ви думаєте, що не було так в інших країнах, які сьогодні, ми на них рівняємося, там так не було раніше, там було так само, інколи навіть гірше. Але вони перевернули власні олігархічні клани. Вони змусили їх припинити монополізм. Вони змусили їх грати за правилами однаковими для всіх. Вони змусили їх припинити грабувати державу. І вони провели вибори з такою системою, яка унеможливлює вплив олігархату. Заборона платної політичної реклами – це те, що треба зробити. Бо коли у нас вибори – це змагання, в кого більше грошей, ну так будуть завжди перемагати олігархічні партії. Це прийняття тих же самих відкритих списків, скасування мажоритарки, це ухвалення закону, щоб не було зміни Конституції, щоб не було депутатської недоторканності, щоб туди не йшли люди, які хочуть займатися бізнесом, прикриватися мандатом. Багато інших речей, які «Свобода» пропонує. Зрештою, це ми пропонуємо наші законопроекти по деофшоризації, по демонополізації. Оце реальна боротьба з корупцією, тому що це причина, оце корінь корупції. А далі просто, ну, боротьба з наслідками теж потрібна, але якщо тільки боротьба з наслідками,
наслідками, то просто що буде? Корупційні схеми будуть ставати все більш хитрими. Вони будуть, це знаєте, як вірус і антивірус, от комп'ютерний, да? От завжди антивірус придумується, щоб подолати якісь віруси, але віруси з'являються нові, нові, нові. І вони стають більш хитрими, і потім проходить тільки певний час, і з'являється антивірус, який цей вірус може побороти. От так само і тут. Тобто будуть, більше того, самий простий шлях для корупціонерів – це легалізовувати корупцію. Ну от давайте візьмемо, коли депутати голосують за бюджет, і тим депутатам, які голосують за бюджет, з бюджету держави, тобто з наших грошей, спільних, які платять всі в податки, йдуть на їхні округи гроші, які дуже часто потім, до речі... Це в твоєму округі теж? Нічого подібного. Нічого подібного. Пане Хвича, я вас поважаю, ми давно знайомі, але не треба говорити, от ви зразу, якщо говорите, ви говорите факти. Я не голосую за бюджет, як і Свобода, за всі, за це і попередні. І ніякі гроші ми не отримували ні на які. Давайте подивимося, що ви зараз неправду говорите. Хорошо, ти сам знаєш, кожен мажоритарщик має свою офіційну дільність, яку не отримує. Ні, ви трошки плутаєте, це стосується депутатів місцевих рад, у них є депутатський фонд однаковий для всіх, і вони можуть його використовувати для потреб округу. А в даному випадку в депутата Верховної Ради ніякого спеціального фонду на округ немає. Є гроші цього фонду регіонального розвитку, які розподіляються в ручному режимі. І тоді, хто політично лояльний, тому дають гроші. Хто політично нелояльний, тому не дають на округ гроші. І це хіба не корупція? Це чистої води корупція, але вона легалізована. Її ніяк, це не є незаконно, бо це формально законно. І нікого за це не можна притягнути ні до якої відповідальності, бо це закон. От це треба теж розуміти, що основна корупція, вона легальна насправді. Офшори, це легально, в тому та й суть. А треба, щоб це не було легально. Треба, щоб це не можна було робити. Бо коли ми бачимо, що сьогодні відбувається, то в більшості випадків там все відмито, все підчищено. І до найбільш топових олігархів, до них навіть не підберешся. Там ловлять якихось шестерок, які там гроші розвозять. А от тих, хто дійсно керує цими схемами, у них орди адвокатів, у них закони прописані під них персонально, у них працюють такі схеми і такі системи відмивки грошей, що там чорт ногу зломить. І, звичайно, до них і не підберешся, хоча з них насправді треба починати. Але без законодавчих рішень цього не буде. Зараз, секундочку, чи погодиться з вами ваш колега, народний депутат України Остап Єднак. Доброго вечора. Раді вітати вас в ефірі. Сподіваюся, частинку нашої розмови чули. Ну і, власне, від вас теж хотілося б почути оцінку роботи парламенту в цьому році. Плюси, мінуси, прошу, будь ласка. Ну, знаєте, я буквально декілька хвилин на телефоні побув, послухав частину ефіру. Ну, в мене з'явилося просто бажання, я не знаю, це, мабуть, треба дуже не любити свою державу і свій парламент, щоб такі речі говорити на всю країну, яка тут страшна корупція і так далі. Тобто гроші, які йдуть не на депутатів, мажоритарників, а йдуть на округи, на районні адміністрації, йдуть через систему державних закупівель, через казначейські рахунки, де можна повністю передивитися все онлайн. Це повністю прозорі процедури. Якщо ви бачите, що будується, чи дитячі садочки ремонтуються, чи закуповуються комп'ютерні класи в школи, це все за державні бюджетні кошти йдуть на райони, на об'єднані громади власні кошти. І це не є ніяка корупція. Звичайно, є певні механізми ручного управління в цих процесах, але не можна ж так повністю дискредитовувати український парламентаризм, тим більше це є світова практика, таке відбувається кругом світі. Якщо загалом говорити про роботу парламенту за 2017 рік, я більш ніж задоволений, тому що я вважаю, що ми в цьому році прийняли абсолютно рекордну кількість системних законів. Це і по енергетичному ринку, по енергоефективності, по ринку електроенергії, по незалежному енергетичному регулятору. Ми запустили судову реформу, прийняли відповідні кодекси, і вже йде процес, формувався Верховний суд, і формуються суди нижчої інстанції, тобто йде цей процес. Ми прийняли пенсійну реформу, ми прийняли освітню реформу, ми прийняли медичну реформу. Тобто я вважаю, що парламент рекордно і дуже потужно попрацював в цьому році. На щастя, ми не зробили великих дурниць, тобто ми не зробили серйозний відкат в реформі антикорупційній. І вдалося нам багато ініціатив шкідливих заблокувати і не дати їм бути прийнятими. Тому парламент на
я вважаю, тверду четвірку відпрацював в 2017 році. І я би порадив опозиціонерам, зараз дуже зручно бути в опозиції, так, спекулювати просто на недосконалостях демократичних процедур, на зубожінні населення. Ну, це зручно, так? Звичайно, що люди страждають, а ти можеш на цьому піаритися. Це не є високий рівень політичної культури. Я попросив учасників спільки. Розслідувати зраду, не обманювати людей. Почули від пана Андрія. Є. До пана Остапа хотів би просто уточнити, бо я говорив про те, що коли я не проти того, щоб виділяли гроші на, як ви кажете, там дитячі садочки, школи і так далі. Я проти того, щоб вони виділялися за політичною лояльністю. Коли хтось належить до провладної фракції, до його виборцям, тоді можна отримати новий комп'ютерний клас в школі. А якщо людина належить до опозиційної і, наприклад, там не згодна з тими чи іншими діями влади, то його виборці беруть в заручники і кажуть, ні, вам нічого не буде, тому що у вас депутат не такий. Ви не того вибрали, ви проголосували за опозиційного депутата, і вам тому не буде. Я думаю, що всім має бути порівну, відповідно до кількості населення. Бо я в минулому скликанні працював в бюджетному комітеті. І я дуже добре пам'ятаю, як тоді половина грошей всіх з фонду регіонального розвитку йшли на Макіївку, на Єнакіїв. І тоді ми казали, слухайте, давайте якось не забувати, що є в Україні інші міста, інші області. Але все йшло в одну калітку, як то кажуть. А зараз це за політичну лояльність далі продовжується. Мені здається, оце неправильно в корні. Пане Остапе, будь ласка, від вас теж відповідь, але досить коротко, тому що залишається обмаль часу, на жаль. Ну, я знову ж таки не хотів би порівнювати поточне скликання парламенту з попереднім, де була повністю бюджетним комітетом керував Геллер і тому подібне. Але ще раз кажу, недосконалі зараз працюють механізми в розподілі коштів, але вони не є настільки катастрофічні. Я, наприклад, сам з родом, я пройшов по партійних списках, я родом з Львівщини, і там депутат-мажоритарник, який в коаліції, так. Ну, він хизується так, що він вибив кошти на округ, що там будуть будуватися школи, дитсадки. Громада йому вдячна. Мені не вдячна, тому що я не мажоритарник, я не списочник, і я начебто там нічим не займаюся, не вибиваю гроші на округ. Але для мене це абсолютно добре, тому що я вважаю, що це потрібно і корисно для району, і це корисно для країни, тому що немає зараз такого, що всі гроші йдуть чи на Вінниччину, чи на Львівщину, чи на Донеччину, чи на Луганщину, чи на Харківщину. Почули вас, пане Остапе. Розподіляються кошти по всій Україні. Дякуємо вам, дякуємо, що знайшли час. Остап Єднак, народний депутат України. Буквально хвилинка у нас від вас на завершення. От, спасибо всім колегам моїм, які сказали, да, от, і ви сказали, кажуть своє. Я хочу вам сказати, бюджетний комітет, система фінансів дає державу розвитку. Не имеет значения, это и я буду, вы будете или он будет. Если вы хотите развития, подключайтесь к системе. И система будет работать на вас. Если есть такое, друг, я как бюджетный комитет, я беру себе обязательства. Вот пусть будет твой проект, который ты хочешь построить, оно будет профинансировано. Я это тебе гарантирую при народе. Но там такого нету. Есть планы, есть лучшие, которые принимаются и финансируются. А что остальные, хочу попользоваться моментом и всему народу Украины поздравить наступающее Рождество. Мира, счастья, мою родному Киевской области, городу Белецеркове и всему Украину, красивому Киеву, с позитивом, ребята. Конец года. Ну, хотілося б, спасибі вам, Андрію, дякую і вам, що завітали до нас. Завжди приємно вас бачити у нашій студії. Дякую, що знаходите час. Нагадаю, що гостями цього блоку «Київ Лайф» були народні депутати України Хвичема Парашвілі та Андрій Іллєнко. Далі будемо говорити про таке. Отже, система «Прозоро» у 2017 році. Які результати і які виклики поставали? Закон «Купуй українське, плати українцям». Проти Прозоро. Чому ініціативу вважають вбивчою для системи? І поліція назвала найкримінальніший район міста Києва. Про це і не тільки. Вже за лічені хвилини залишайтеся з нами.